Підбиваємо інформаційні підсумки доби традиційно у цій порі. Вітаю, в студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Відкрите засідання, зустріч підприємців. Говорили про дороги, сесії Ршавської райради. Куди подіти сміття, проблема утилізації, лижна школа, розвиток зимових видів спорту. Центральна виборча комісія зареєструвала ще 4 кандидатів на пост президента України. Таке рішення члени ЦВК прийняли під час засідання у вівторок. Нагадаю, 3 лютого став останнім днем для того, аби бажаючий бути президентом України зміг подати свої документи до Центрвиборчкому. Зокрема, остаточний офіційний список претендентів на пост глави держави оголосять 8 лютого. До того часу мусять перевірити усі документи. На цьогорічних виборах бажали взяти участь 89 осіб, проте не в усіх вистачило грошей на заставу. Чинний президент Петро Порошенко подав заяву до ЦВК у останній день. 17 років українську армію грабували та розпродавали. Спеціальна комісія з питань розкрадання майна Збройних сил оприлюднила свіжі дані. За ними Міноборони втратило сотні тисяч одиниць техніки та озброєння, також десятки тисяч гектарів землі. Трьом екс-міністрам вже оголосили підозру. Справу нині розглядають слідчі Державного бюро розслідувань. 200 мільярдів доларів збитків, підрив обороноздатності і як результат анексія Криму і конфлікт на Донбасі. Тимчасова слідча комісія парламенту, що збирає факти розкрадань в Збройних силах, оприлюднила попередні результати. Нардепи з'ясували, за кожного міністра оборони до 2014 року з армії зникали озброєння, техніка та земля. Скорочення кількості необхідних для армії бойових танків, БМП, артилерії, літаків, спецзасобів, понтонів, автомобілів, тощо призвело саме до того трагічного стану Збройних сил, який ми мали у 2014-му, а подеколи ми маємо ще сьогодні. Найбільше землі Міноборони було розпродано за очільника відомства Анатолія Гриценка, підкреслив глава ТСК. Загалом за час його перебування на посаді було безоплатно відчужено 167 військових містечок, майже 5 тисяч будівель і споруд та 15 тисяч гектарів землі. Всі рішення про безкоштовне відчуження, передачу землі спочатку в комунальну власність, а потім в приватну підписували одноосібно міністра оборони. І таких випадків десятки тисяч. Починаючи від маленьких клаптиків по 10 соток, закінчуючи великими земельними ділянками, там по 2-4 гектари, умовно, в Конча-Заспі є. Техніка ж продавалася за ціною в десятки разів нижчою за ринкову, з'ясували члени комісії. За попередніми підрахунками, держава недоотримала сотні мільярдів доларів через ці оборудки. Слідство у цій справі ще триває. Підозри вже оголосили трьом екс-міністрам – Єжелю, Саламатіну і Лебедєву. В діях решти очільників оборонного відомства Іван Вінник також вбачає злочинний умисел. Їхня безпосередня персональна відповідальність знаходиться в прямому причинно-наслідковому зв'язку з подальшою російською агресією, яка відбулася 20 лютого 2014 року, тому що українська армія була знескровлена, деморалізована, без техніки, без озброєнь, без одягу, без системи забезпечення інфраструктури, логістики тощо. Генпрокуратура вже передала всі зібрані матеріали слідчим з ДБР і членам профільної ТСК. На черзі повний аудит Держфінаудитслужби. Її експертні оцінки можуть лягти в основу ще кількох кримінальних справ проти екс-міністрів оборони, заявляють у слідчій комісії. 250 тисяч осіб – таку чисельність Збройних сил України встановлено у 2015 році за ініціативою президента України відповідним законом. 130 тисяч контрактів підписано військовослужбовцями за 2016 2017 роки. 18 бойових бригад, 4 полки та 9 батальйонів сформовано за 4 роки. 153 тисячі резервістів з бойовим досвідом виконання завдань в зоні АТО увійшли до новоствореного потужного оперативного резерву. З них понад 10 тисяч офіцерів. 150 нових військових комісаріатів сформовано у системі мобілізаційної підготовки та мобілізації. 500 танків поставлено у військо додатково. 1900 одиниць нового або модернізованого озброєння та військової техніки, бронетанкової, морської, авіаційної поставлено у 2018 році. 184 житлових комплекси для розміщення 23 тисяч контрактників будуються в усіх областях України. 5% ВВП з цього року за ініціативою Петра Порошенко законодавчо зафіксовано як щорічний рівень витрат на сектор оборони. 348 найменувань продуктів – основа нового меню в армійських столових.
На Закарпатті чергове контрабандистів зупиняли пострілами. Як розповіли у прес-службі Мукачівського прикордонного загону, близько 3-ї ночі поблизу населеного пункту Ділове прикордонники запобігли черговій спробі незаконного переміщення через державний кордон тютюнової контрабанди. Наряд біля кордону помітив групу невідомих осіб з пакунками. Військовослужбовці здійснили декілька попереджувальних пострілів вгору. Та порушникам вдалося втекти. Під час огляду місцевості прикордонники виявили 10 пакунків, в яких знаходилось майже 5 тисяч пачок тютюнових виробів. На Закарпатті правоохоронці оголосили про підозру 43-річному жителю Виноградова. В ході оперативної закупки в одному з місцевих розважальних закладів полісмени вилучили в чоловіка кілька пакетиків з метамфетаміном. Вже при обшуку його помешкання ще 19 розфасованих пакетиків з цією ж наркотичною речовиною. Чоловіку також взяли під варту з можливістю внесення застави у 115 тисяч гривень. Відомо, що поки що гроші він не сплатив. До слова, чоловік на збуті наркотиків попадається вже не вперше. У грудні минулого року при проведенні обшуку вдома у вже підозрюваного правоохоронці виявили та вилучили 5 поліетиленових пакетиків з речовиною, яка містить метамфетамін, а також електронні ваги. Дії виноградівські кваліфіковані за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, тобто незаконне придбання та зберігання з метою збуту психотропних речовин в великих розмірах, вчинені особою, яка раніше вчиняла злочин. За наркоторгівлю виноградівцю загрожує в'язниця на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Підтримці малого та середнього бізнесу у Закарпатті присвятили відкрите засідання регіональної ради підприємців. Учасники заходу обговорили проекти та сформували порядок відшкодування за рахунок коштів обласного бюджету відсотків за кредити для реалізації інвестиційних проєктів та положення щодо конкурсу бізнес-планів для підприємців-початківців. Підведення підсумків виконання програми малого та середнього підприємництва в Закарпатті за 2017-2018 роки стартувало розширене засідання регіональної ради підприємців. Є закон України про державну допомогу, яка регулює саме фінансову кредиту за інвестиційну підтримку. Було виділено відповідні кошти, де ми надали незначну фінансову допомогу хоча б кільком суб'єктам господарювання в межах визначеного порядком коштів. Це межі до 100 тисяч гривень в одні руки. Обговорили учасники заходу порядок використання коштів обласного бюджету для часткового відшкодування відсоткових ставок за кредитами, залученими суб'єктами малого і середнього підприємництва для реалізації інвестиційних проєктів у 2019-2020 роках. На цей рік ми запланували 2 мільйони гривень і хочемо таким чином допомагати нашим підприємцям, показувати, що ми не тільки демагоги, що можемо щось говорити, а можемо і реально допомогти. Будь-які проекти, але наше завдання, ми дивимося, яка середня зарплата працівників, скільки їх працює, і з того на конкурсній комісії ми приймаємо рішення, кому відшкодовувати, кому ні. У 2017 році жоден підприємець не скористався програмою. У 2018-му відшкодували по 100 тисяч гривень 8 закарпатським бізнесменам. Сподівається, у цьому році заявок буде більше. Також члени ради підприємців затвердили положення про організацію та проведення конкурсу бізнес-планів для підприємців-початківців. Мова йде про розробку механізму підтримки стартапів та нових бізнес-проєктів у області. У пріоритеті сфера IT, аудіовізуальний сектор та біоекономіка. Участь у ньому можуть брати на конкурсній основі зацікавлені сторони, які розробили свої власні бізнес-проекти, бізнес-ідеї, готові їх втілити і шукають підтримки. За рахунок коштів обласного бюджету така підтримка може бути надана у вигляді коштів обласного бюджету через програму підвищення конкурентоспроможності. Ну і наразі в області триває внесення змін до плану заходів з реалізації стратегії, де ми визначили окремі пріоритети смарт-спеціалізації нашої економіки регіону. Конкурс стартапів вперше фінансуватимуть за кошти обласного бюджету. На 2019 рік передбачили 200 тисяч гривень. Це буде свого роду тестування механізму підтримки малого і середнього бізнесу у такий спосіб. За сприяння команди народного депутата України Валерія Лунченка та депутата обласної ради Мирослава Білецького в 2018 році на розвиток Закарпаття було виділено понад 500 мільйонів гривень. Кошти з державного та обласного бюджету виділялися на розвиток місцевої інфраструктури, освіту, ремонти доріг державного та місцевого значення, сприяння розвитку культури та спорту. Наймасштабнішими реалізованими проектами являються ремонти доріг сполученням Вилок – Велика Копаня та Мукачево-Рогатин. До виділення коштів на ці роботи долучилися народні депутати Роберт Горват та Василь Петьовка.
2018 році жителів Хуста порадували початку масштабного капремонту головної артерії міста. На капремонт вулиці Львівської народний депутат Валерій Лунченко домігся виділення 55 мільйонів гривень з державного бюджету України. Низку соціальних проєктів із заміни вікон та дверей, ремонту внутрішніх приміщень та фасадів, будівництва спортмайданчиків в школах та садочках Хуського району вдалося здійснити за сприяння обласного депутата Мирослава Білецького. Оновили ряд об'єктів за схемою співфінансування з обласного чи державного бюджетів та місцевої або сільської ради, де проводилися роботи. Хуст Крива, Кошелево, Залом, Бороніво, Сокирниця, Липча, Крайня, вулиці Центральна та Гагаріна в селі Рокосово та інше. Триватиме капітальний ремонт дороги Мукачево-Роготин. Це головна транспортна артерія Закарпаття після траси Київ-Чоп, яка через багаторічну бездіяльність окремих політиків та чиновників залишалася без відповідного нагляду. Народний депутат Валерій Лунченко анонсував продовження ремонтних робіт на цій ділянці у 2019-му. Понад 47 мільйонів гривень бюджетних коштів відділ капітального будівництва виконавчого комітету Мукачівської міської ради планує виділити на реконструкцію будівлі поліклініки ЦРЛ по вулиці Грушевського. Таке повідомлення з'явилось на сайті електронних закупівель «Прозоро». Мукачівці новині про відновлення будівлі поліклініки ЦРЛ за 47 мільйонів гривень з міського бюджету відверто обурились. Адже більшість будівель, на реконструкцію яких влада міста раніше так само оголосила тендер і виділила десятки мільйонів гривень, до цих пір залишається на стадії ремонту. Тож чи справді це можна назвати покращенням якості обслуговування жителів міста чи банальним роздерибанюванням коштів платників податків – висновки за вами. Я би не дуже хотів, щоб ця будівля, яка сьогодні ми маємо можливість дивитися, вартувала 45 мільйонів. Тому що ті об'єкти, які були і не закінчені в цьому році, які були розпочаті у 2018 році і не закінчені до сьогоднішнього дня, на них теж пішло понад 100 мільйонів гривень. Це немалі кошти для нашого міста Мукачево. А якщо в 2019-му наші керманичі планують використати 46,5 мільйона на цей об'єкт, 40 мільйонів на капітальний ремонт школи номер 16. Ми бачимо, знову починається роздерибанювання грошей. Я думаю, що влада повинна розуміти, пріоритетність і ефективність, економне використання бюджетних коштів – це їх завдання, яке стоїть їм перед тим, як щось починати робити. Я думаю, що не завершуючи один об'єкт, розпочинати другий – це є зло. Тендер на ремонт поліклініки вартістю майже 47 мільйонів уже провели. Переможцем визнали ТЕЗОВ ПК+. Про це стало відомо з сайту електронних закупівель «Прозоро», пишуть «Наші гроші Львів». Згідно з угодою, фірма оновить приміщення до кінця 2019 року. У двох корпусах вона замінить підлогу, поставить металопластикові вікна та двері, перекриє дах у старому корпусі. Також компанія зробить основні інженерні системи – опалення, каналізацію, вентиляцію тощо. Озеленить та освітить територію поліклініки. За ці роботи підрядник отримає 1 мільйон 800 тисяч гривень прибутку. На торгах фірма-переможець змагалася з приватним підприємством «Укрпромбуд-Б». Під час торгів учасники знизили свої пропозиції на 427 тисяч гривень та 64 тисячі 400 гривень. Фірма ПК+М з нульовим статутним капіталом зареєстрована у липні 2017 року у селі Бенедиківці Мукачівського району. Її засновником та директором є 40-річний місцевий житель, який ще у червні 2018 року працював майстром Мукачівського ТОВ КМЗ. На поточні торги фірма ПК+М завантажила довідку про залучення субпідрядників, в якому замість своєї назви вказала ТОВ «Мукачівбуд». Ця компанія належить депутату Завидівської сільради Мукачівського району. Йдеться у публікаціях. Реконструкція поліклініки – перше велике державне замовлення, яке отримала фірма ПК+М. Раніше фірма працювала за суттєво дрібнішими підрядами. Підписувала договори у середньому на 200 тисяч гривень. Проте загалом отримала підрядів на 5 мільйонів 100 тисяч гривень. Найближчим часом очікується відновлення сполучення аеропорту Ужгород з Києвом. Про це заявив міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Міністр також зазначив, що для України дуже важливо мати власні авіакомпанії, які конкурують з іншими видами транспорту. Для України це дуже важливо, резюмував Омелян. Нагадаємо, раніше Омелян заявляв, що аеропорт Ужгород відновить повноцінну роботу у 2018-му. Директор «Украерорухо» отримав сертифікат відповідності нормам ЄС Державного підприємства обслуговування повітряного руху України.
Питання жахливого стану доріг найактивніше обговорювали в Віршаві під час засідання районної ради. На сесії були присутні активісти і представники служби автодору. Чи почули відповіді на свої питання місцеві жителі, коли ж автошляхи почнуть відновлювати, знає Олександра Балох. Люди на межі. Стан автошляхів на Іршавщині водіїв аж ніяк не влаштовує. Є питання, на котрі потрібно комусь відповідати. Так, на засіданні сесії, де розглядали ряд важливих для району питань, були присутні представники служби автомобільних доріг. Оскільки саме ця проблема зараз чи не найбільше болить місцевих, кажуть люди. Ми зараз прийняли рішення, шукаємо по базах, у кого що є, якийсь любий матеріал, гравійний, відфрезований асфальт, якісь на базах підшкрібають, чисто без ціни, щоб не викидувати гроші, яких і так нема, щоб забезпечити проїзд. От зараз підсипають і в хусті, підсипають ями великі і в сільці. Виготовляється проєктна документація. Спішимо, штурмуємо, щоб тільки прийде погода. Розпочнеться будівельний сезон, щоб ми приступили до цієї дороги. Це стосовно ділянки дороги Мукачево-Сільце, а це автошлях державного значення. Та не менше місцевих жителів цікавить, коли почнуть відновлювати дороги обласного та районного підпорядкування. Де не є дорога, почистити неможливо. Така обстановка, не лише така обстановка була у Броді за школу, там 50 людей, то ж саме, не проїзна дорога, їх почистити неможливо. За словами голови Іршавської РДА, на цьому напрямку ремонт розпочали ще минулого року. Вона була зроблена, скажімо так, половина. Це із 20 кілометрів зроблено, буквально 10 кілометрів – це сплошняк. Фірма була «Алькор», а 10 кілометрів у нас залишилось не закінченим, тому що сам проєкт був розрахований на 3 роки. Звісно, ми до Нового року, тому що дорога була в жахливому стані, тобто, ви знаєте, і перекривали дорогу, і громадськість звернулася, і люди приходили ко мені на прийом. Тобто, ми зробили все можливе для того, щоб там в кінець ноября, на початку декабря, в принципі, ми зробили ямку. Ремонт. Олександр Горін запевняє, як тільки зійде сніг, і з початком весни автошляхи продовжать відновлювати. Тобто подрядчик уже визначен, чекаємо тільки грошей. Гроші – це дорожний фонд. Обласна адміністрація в лице Геннадія Геннадійовича, тобто коли вже будуть, ми побачимо вже, як говориться, цифру, відповідно, ці цифри будуть розбиті по тим дорогам, які у нас вже проведені тендерні процедури, і все. І ми, я думаю, там в марті місяці, як тільки погода нам дозволить, ми зможемо продовжити ті начаті роботи, які були розпочаті у 2018 році. Водночас місцеві кажуть, сподіваються на якнайшвидше відновлення доріг та на ефективність таких районних сесійних засідань. Однак розуміють, ремонтувати автошляхи почнуть ще не скоро. Ну і далі у продовження теми. Відновлення доріг в Україні – пріоритет роботи уряду, адже це безпека, можливості для економіки та нова якість життя. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час засідання уряду. Він наголосив, що дороги в Україні не ремонтувалися десятиліттями. Їх зношення подекуди сягало близько 90%. У нас масштабні завдання на 2019 рік. До 2022 року ми відновимо сполучення між обласними центрами, заявив прем'єр під час засідання. Що не дозволить погоди, розпочнуться роботи з відновлення шляхів. Стан доріг із 900 кілометрів доріг Закарпаття – лише 0,1 автошляхи державного значення, які у підпорядкуванні організації. Вони не в найкращому стані. Про це розповів начальник служби автодоріг області. Служба автомобільних доріг несе відповідальність за 0,1 частину тих автомобільних доріг, які є в Закарпатській області, тобто за дороги державного значення. Так? Це дороги Київ-Чоп, Мукачево-Рогатинці, що які розбиті, це Мукачево-Берегово, Вілок-Дяково, Дяково. Вілок, Дяково, Берегово, Вілок, Копання, ну і долина Хусти, ці всі дороги. Потрібно коштів, щоб привести цю всю мережу, яка повністю устарівша, 90% зношена, по 150 кілометрів у рік і поточним середнім, і 50 кілометрів капітальними ремонтами. Це 200 кілометрів у рік. І якщо буде на це відповідне фінансування, це около 3 мільярдів, ну там кошториси коли зробляться. За 5 років можна привести. Відстоюють питання реконструкції та будівництва доріг і окремі народні депутати. Проте далеко не всі, кажуть в обласній адміністрації. Ми бачимо, що там, де депутати активно працюють із комітетом бюджетним, із Кабміном, то вони ще плюс додатково добиваються виділення грошей на свої округи, а навіть якщо це мажоритарні, навіть якщо це списочні депутати, то вони все одно, от, приклад Валерія Лунченка, він для Хуського району дуже багато
добився, чи в тому числі п'ятьовка для Рахівського району частково добився фінансування. А інші депутати чомусь нуль абсолютно. Причому якраз оця траса, яка проходить через Іршавський район, де часто у нас перекриття, так у них теж є свої депутати, і вони нуль копійок на цю дорогу, хоча вони б могли додатково 10 мільйонів спокійно добитися додаткового фінансування. Якщо є можливість лобіювання, то хтось скористується цією можливістю, і область від цього, і округи їхні виграють, а хтось чомусь не користується. На будівництво та реконструкцію доріг у Закарпатській області виділять 600 мільйонів гривень. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час засідання уряду 6 лютого, повідомляє кореспондент «Укрінформу». Одного дня приберуть, наступного вже знову купа відходів. Лісівники Виноградівщини вже вкотре готуються ліквідовувати у лісах справжні стихійні смітники, які створюють несвідомі закарпатці. Одна з причин такої ситуації, на думку місцевих, недосконалий механізм відповідальності за такі дії. Тему продовжить Степан Івансу. Сніг ще повністю не зійшов, а перше потепління вже відкриває сумну картину. Гори непотребу вздовж дороги на Виноградівщині. Що веде зі столиці Близнюків, з Великої Копані до Малої Копані, показує безгосподарність. Предмети повсякденного вжитку, старі телевізори, унітази та сміття від будівельних матеріалів, пляшки від пива та алкогольних напоїв, дитячі підгузки. Це все можна знайти вздовж дороги у лісосмузі. Мають бути певні органи влади, більш контролювати цю систему, більші штрафи накласти, а ве, щоб забирало, працювало, а не вони знають і по 2-3 місяці не заїжджати в село, а люди то праздники були, тепер людей сміття назбиралося, вони знають, що з ним робити, і так їдуть, та хоч де в мішках і викинуть. Лісівники кажуть, є такі місця, де роками не можуть навести лад і вивезти сміття. Одного дня приберуть, а на інший день все повторюється. Обурюються, люди не поважають свій край, в якому живуть і виховують дітей. Адміністративна відповідальність на порушників не діє, та її механізми недосконалі. Жорсткі закони наказувати, ну і треба забирати мусор від людей. Людям нема де дівати побутові відходи, то пластмаса, стекло, то нема де дівати, то однозначно його не спалиш, не закоплиш. Його треба забирали, переробляли. Засмічення довкілля – тема не нова. Гори непотребу говорять нам про те, які господарі живуть у наших мальовничих та гірських селах. Лісівники вкотре звертаються до громадян з проханням залишатися людьми на фоні природи і заодно попереджають. За засмічення Державного лісового фонду передбачена адміністративна відповідальність і штраф – від 450 до 800 гривень. У річках Закарпаття 6 лютого очікується підйом рівнів води. За даними Укргідрометеоцентру, 6 лютого внаслідок добігання води по руслу Тиси, Хустчоп, у нижній течії Боржави та Латорості очікуються підйоми рівнів води від 30 до 80 сантиметрів, йдеться у повідомленні Гідрометеоцентру. На придбання продуктів харчування безалкогольних напоїв в третьому кварталі 2018 року українці витрачали в середньому 44,5% своїх доходів. Про це йдеться в даних вибіркового обстеження умов життя домогосподарств Державної служби статистики. Склад домогосподарства у середньому становить 2 людини. На продукти одне домогосподарство витрачало 3332 гривні на місяць. Найбільшу частку, 23% в структурі витрат, займало м'ясо та м'ясопродукти. 15% витрат припадає на хліб та хлібопродукти, 13% на молоко, сир та яйця. На овочі, включаючи картоплю, громадяни витрачають 8-6%. На оплату комунальних послуг українці в середньому витрачали 8% або 600 гривень на місяць. Частка витрат на одяг та взуття становить 6%, медицину – всього 4%, транспорт – також 4%, відпочинок та культура – лише 2,5%. На Рахівщині рейсовий автобус потрапив у ДТП. Про автопригоду у мережі Facebook розповіли очевидці. Як зазначив один з них, в КЮВЕС з'їхав автобус, який виконував рейс Івано-Франківськ-Мукачево. На щастя, в результаті автопригоди ніхто не постраждав. Обставини аварії наразі невідомі. Закарпатська спортсменка Намарі Данчо здобула першу медаль для України на світових першостях зі сноубордингу. Дівчина здобула срібну медаль для України. Для Данчо це найкращий результат в кар'єрі. Вона ніколи не фінішувала вище 15-го місця у паралельному слаломі на чемпіонатах світу. А й найкращим результатом у будь-яких дисциплінах було 6-те місце на цьому ж чемпіонаті світу.
Завдяки медалі Анамарі Данчої Україна піднялась одразу на 21 місце в загальному медальному заліку, розділяючи це місце з Великобританією. На Закарпатті не так багато населених пунктів, де розвивають зимові види спорту. Серед них особливе місце посідає Ясіня. Це селище славиться своїми гірськолижниками. На зимову олімпіаду Південну Корею минулого року від України поїхав вихованець саме місцевої школи Іван Ковбаснюк. Чим живе навчальний заклад наразі, дізнавались наші журналісти. Не футболом єдиним живе гуцульське селище Ясіня. Тут активно розвивають і лижний спорт. Чепак, адже тут є все необхідне для його розвитку. Сніг, гори і лижна школа, де цьому навчають. Цьогорічна зима тішить в один голос, кажуть як тренери-інструктори, так і їхні вихованці. Є сніг, а значить не треба їхати на сусідній гірськолижний курорт, а можна позайматися на рідних яснянських схилах. Погода чудова, можна розпочинати тренування. Стартують традиційно з короткого інструктажу. Так, будь ласка, зараз ми робимо два спуски, ви робите самостійно. Великі, великі. Поїхали, поїхали, за мною. Це представники наймолодшої групи в школі Олімпійського резерву. Зі слів тренера, це діти, які буквально рік тому або навіть цьогоріч вперше стали на лижі. Саме краще починати з таких діток, адже дуже скоро вчаться, дуже всі активні, сюди лише попадають такі, які витримують все це. Навантаження і все. У нас тренування кожного дня проводяться. Наразі дуже добре цього року, у нас дуже багато снігу. Ми маємо можливість більше підтренуватися, адже якщо не було снігу, ми виїжджаємо на Драгобрат, ну це вже більші витрати, це вже більше всього потрібно, і не всі діти спроможні це зробити. Це таке, як велосипед. Раз навчились в житті і будете кататися все життя. Ну, дуже легко вчитись. Просто треба пробувати, ставати на них, не боятись, щоб... І... В такому дусі. Навчитися їздити чи то на лижах, чи то на сноуборді в дитячому віці найлегше. Легше, тому що менше страху. Дитина маленька, вона менше страху. Ну, вже доросла людина, вона більше розуміє, що в чому є при падінні, там чи ногу не підвернути, руку. Це ми фіксуємо на палочках, все, спускаємося на перший раз, вниз, потім друга. Тактика у нас, міняємося. Поки я не побачу, що воно вже впевнено стоїть, повертається ми, падає, встає, як правильно підійматися, вставати. Тримати лижі. І людина, якщо поїхала, я вже впевнений в тому, що вона поїхала, я можу її відпускати, потихеньку я проконтролювався. До слова, віддати своїх чад на навчання можуть всі охочі. Проте цей вид спорту не дешевий, тим паче, що весь інвентар доводиться купувати самостійно. Лижі, ботуси, костюми. Добре лише лижі треба купувати за свої гроші, бо немає лиш і таке. Спортивний інвентар не єдине, чого бракує школі. Чи не найбільше юним спортсменам не вистачає власного транспортного засобу. І дуже нам не вистачає це автобуси для нашої школи. Адже в нас дуже велика школа, і ми їздимо на змагання, і це дуже великі витрати. Ось іде на все, що ми замовляємо, автобуси. Проте, не дивлячись на існуючі проблеми, діти прагнуть займатися спортом і здобувати перемоги. Щоб часто вжитися в... Змагання вигравати перші місця, медалі. Я два роки. Ми ходили на всякі чемпіонати світу, ходили на Буковель, на Дигобрат. Знати їхати. Це найважче. Основна задача кожної громади – це здорові діти. Завдячуючи нашому директору спортивної школи Олімпійського резерву Гейнич Осипу Андрійовичу і завучу Мінянчик Йосипу Антоновичу, тренерському складі у нас є такі здорові діти, які займаються і показують наше село не тільки в нашому селищі, у нашому районі, але по всій Україні і по всьому світі. Ну і новина для активних користувачів соцмереж. У Facebook Messenger нарешті з'явилася кнопка скасування відправки повідомлення, обіцяна майже рік тому. Ця функція з'явилася в останній версії додатка Messenger. Щоб скористатися новою функцією, достатньо всього лише натиснути на повідомлення в розмові і вибрати «Видалити». Facebook також попереджає про одну важливу деталь, що у відправника є тільки 10 хвилин для видалення повідомлення. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Кір атакує рівень захворюваності. Томос на Закарпатті. Побачите реліквію.
Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлюва. Бережіть себе. Побачимось у наступних випусках.